Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі. Канал про авіацію. Сьогодні 24 лютого 2023 року і вже рівно рік, як Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення в Україну. Протягом цього року я збирав свій персональний пазл з 365 шматочків. Це буде персональне моє бачення всіх процесів, що відбувались напередодні початку війни і протягом усього цього року. Деякі пазли дуже вдало лягли на своє місце, деякі досі не можу додати у загальну картину. Про все це розповім у наступних відео. А сьогодні поговоримо, як пройшов день 24 лютого 2022 року в аеропорту Гостомель. Відразу, де був я? Відповідь пряма – у лікарні, куди потрапив за швидкою допомогою 22 лютого. Це вперше в житті, коли опинився в руках лікарів не за власної волі. О 4:30 ранку палата вже була, почалась війна. О 6:54 ранку зателефонував директор авіакомпанії Харченко терміново виїхати до Гостомеля. Я нагадав, що я у лікарні, і він про це знав. Тоді, каже, організовуй вихід на роботу екіпажів. Я сказав, що вже займаюсь цим питанням. О 9:00 усі зібрались у кабінеті Харченка. Вирішували питання термінового виліту літаків Ан-26, 74 і Мрії. Екіпажі були готові, але обстановка в повітрі була дуже небезпечною. Льотна служба висловила свої побоювання. Рішення зависло у повітрі. Ще двічі заходили до Харченка о 9:45 та 11 годині. Рішення було за генеральним директором. Зателефонували і гучним зв'язком всі почули. Не панікувати, всім працювати. Тут з'явилися військові та попросили залишитися лише керівників. Льотна служба ухвалила своє рішення у повному складі залишити Гостомель. А у цей час водії автобуса у гаражі Гостомеля просили дозвіл евакуювати всі автобуси до Києва і вивезти всіх працівників, які були у Гостомелі. Від генерального директора надійшла відповідь. Саме така: не панікувати і працювати. Автобуси мають бути у Гостомелі. Рівно о 12-й, це на час Ч, у небі з'явився перший К-52. Почалось захоплення аеропорту, яке тривало 3 години. О 14:38 зателефонував Харченко і сказав, що аеропорт захоплено і АН-26 знищено. Переплутав він з АН-74, який вже горів. А він зараз веде переговори щодо звільнення заручників. Незрозуміло, з яких причин у Гостомелі залишились працівники, а це близько 150 осіб. Коли працівники залишали бомбосховище, то бачили Харченка та Дроздову розмовляючими з загарбниками. Головне, що ніхто не постраждав, та всім дозволили покинути територію. Тепер залишилося у повітрі питання, навіщо в Гостомелі були люди тоді, коли всі розуміли, що почалася війна? Чому не евакуювали їх автобусами? А тепер, що було далі? З висоти минулого року видно, далі мав бути великий десант літаками Іл-76. Але завдяки російській неорганізованості та розхлябаності в перші моменти після захоплення аеропорту цього не сталося. Згодом втрутились наші славні Збройні Сили України. Вони розгромили десант і, найголовніше, привели в неробочий стан злітно-посадкову смугу. Було скинуто бомби.
Я вважаю, що це внесло величезний внесок у справу зриву рашистських планів із захоплення Києва та здійснення бліцкригу. Можете самі продовжити мою думку. 15:00 – захоплення аеропорту. 15:30 – приліт Іл-76 та висадка десанту. 16:00 – колонна броньованої техніки та десанту, а це близько 1500 десантників, на автобусах з надписом «Антонов» висуваються на Київ. Далі багатокрапка. Вечір цього дня пройшов у боях за визволення Гостомелю. Потім Гостомель перебував під окупацією до 31 березня. Все, що було після 24 лютого 22 року, в наступних моїх випусках. Саме в контексті всього сказаного щиро хочу сказати: слава Збройним силам України, слава Україні і смерть клятущим ворогам. А ви залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!